Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». Ви дивитесь черговий випуск новин. У студії працює Марія Котенко. У Шумську центральну лікарню госпіталізували однорічну дитину із діагнозом термічний опік правої та нижніх кінцівок перших-других ступенів, розповів новинам оперативний черговий управління цивільного захисту облдержадміністрації Ярослав Скалецький. За його словами, це сталося у селі Онишківці. Учора о 18:15 дівчинка випадково перекинула на себе посуд з окропом. Через ремонт сьогодні тимчасово відключать світло в окремих житлових будинках Тернополя, розповіла новинам прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. За її словами, з 9 до 13 години світла не буде. За адресами по вулиці Загребельна, у будинках від 1 до 13, від 16 до 32, у 42 та у 49 будинку теж світла не буде. Сьогодні у Тернополі завершальний день 4-го міжнародного фестивалю «Кінохвиля». Як розповіла співзасновниця фестивалю Наталя Турчин, розпочнеться він із показу стрічки «Гірська жінка на війні» о 9-й годині. На кінохвилі у Тернополі відбувся допрем'єрний показ 20-хвилинної стрічки «Одне життя». Фільм відзняли на мобільний телефон. За словами режисера Максима Мельника, стрічка про етапи життя одного чоловіка, народження, навчання в школі, університеті, службу в армії, одруження, народження дитини, розлучення та смерть на війні. Знімали фільм у Тернополі. Ми в Українському домі «Перемога». Зараз за цими дверима відбувається допрем'єрний показ фільму «One Life» Максима Мельника. За словами режисера стрічки Максима Мельника, цей фільм про життя однієї людини від народження до смерті. Над фільмом працювали близько 80 людей. Вони родом з Тернопільщини. Максим Мацегорін виконував головну роль. Він розповів, як знімали одну зі сцен. Там за кута, виходить, і треба було йти і так от вдіти окуляри. Я разів 100 виходив, може десь на цілий день був знімальний. Це було найскладніше для мене тоді, напевно. Персонаж Тетяни Лаврушко у цьому фільмі – штучний інтелект. Вона знімається в кіно 3 роки. Це, напевне, найцікавіша, найспецифічніша роль в моєму житті, оскільки це знімалося у повній статиці для мене, ніяких посторонніх фізичних рухів не повинно було бути. Тернополянин Василь Гураль прийшов на форум «Кінохвиля», щоб подивитися «Одне життя». Я надзвичайно здивований тим, що фільм знятий на телефон, причому якість дуже хороша, вражає його ідея. Ярослав Підгора-Гвяздовський – кінокритик. Каже, це перший фільм в Тернополі, відзнятий на мобільний і презентований на кінофорумі. Загалом він доволі простий по композиціях, і для того, щоб його зробити більш цікавішим і більш живавішим, я б сказав, треба працювати, наприклад, з різними фільтрами. І, звичайно, треба працювати з акторами, тому що навіть якщо є гарна ідея у самого режисера, без роботи із акторами не вийде того фільму, який може зацікавити. За словами Максима Мельника, зйомки тривали понад тиждень, монтаж – 2 місяці. Він показав, як знімали одну зі сцен. Оператор Андрій Танчук, у нас спеціальний такий рік, ну, треба просто в зв'язку з тим, що телефон дуже реагує на вібрації, тому треба руки від нього забрати подалі, тому є спеціальне обладнання для цього. От. І у нас от телефон таким чином імітує погляд головного героя. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжнародний кінофорум у Тернополі проводять вчетверте. Цьогоріч на його проведення витратили 600 тисяч гривень, 200 тисяч з міського бюджету Тернополя, ще 200 з фонду Державного агентства з питань кіно, і таку ж саму суму дали спонсори та меценати, повідомив засновник кінофоруму у Тернополі Леонід Бицюра. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.